З давніх часів прийнято прикрашати великодній стіл ароматними пасками та пташиними яйцями. Останні символізують вічне життя. Ви можете оздобити як свіже яйце, так і готові пластмасові, пінопластові або дерев'яні болванки. Варіантів для прикрашання існує чимало. Для того, чтобы сделать такое яйцо, вам понадобятся самоклеющиеся стразики, пайеточные ленты и наклейки с обликами святых. Сначала наклейте наклейку на деревянную заготовку яйца. Сделайте окантовку стразиками, которые клеятся сами. Потом понадобится разделить яйцо на две части с помощью тех же стразиков. Наклейте их посередине яйца. Начинать обклеивать яйцо пайетками надо с середины, по часовой стрелке. Гідною прикрасою вашому кошику стане і ось таке яйце. В його основі – пінопласт. Понадобиться 4 метра ленточки одного цвета і другого, можна по вибору. Потім їх потрібно порізати на квадратики і звернути треугольнички. Потім взяти основу яйця на пінопласті і повтикати її, ну, ленточки в пінопласт з помощью іголок. Зробити яскравий і барвистий шедевр також можна з різнокольорових намистин. Вам понадобиться бисер, леска і дерев'яне яйцо. Спочатку потрібно взяти леску і нанизати бисер любого цвіту. І починати по кругу по часовій стрілці обматувати яйцо бисером. Красиво виглядають великодні яйця, прикрашені атласними стрічками. Зробити об'ємне і яскраве яйце можна із паперу. З картону ми робимо форму яйця. З бумаги ми робимо цвіти і наклеюємо її на картонку в виді яйця. Приклеюємо знизу круглую твердую картонку, щоб яйцо стояло, і у нас виходить або підставка, або сувенір. Зазвичай писанки дарують на добробут у будинку, тому справжнім оберегом стане яйце, наповнене духмяними травами. Треба вирізати деталі і шити їх вместе, наповнити їх ароматною травою. Всі ці шедеври діти створили на заняття гуртка. Він утворився лише рік тому, але результати роботи вражають. Все тому, що кожен шедевр хлопчик і дівчатка роблять з душею та любов'ю. Нині діти разом з вчителем опановують нові для себе техніки. Наприклад, оздоблення яйця з допомогою краватки. Від останньої відрізують шматочок. В нього загортають яйце і опускають в окріп. Обов'язково треба додати у воду 2 ложки оцту. Ось, що виходить в результаті. Найбільша ж гордість тут – писані яйця. Гуртківці налагодили зв'язок із майстрами з Західної та Центральної України. Від них краснолучани отримують літературу і оригінали писанок. Наступного року діти обіцяють здивувати нас деревом з крашенок. Його встановлять при вході в один з храмів міста. Ольга Семаренко, Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».